что это или что это? Я не понимаю, что это. Так, стоп. Может, я смогу разглядеть это? Тут что?
начинаем проходить секретную. ці двері. Алло, открывай, монстр. Я к тебе. О, його там можна побачити.
зробили за цей день соло концовку і ще концовку секретну. Так що сьогодні ви точно можете лайки підписати. Я перезапланував цей дві концовки. Хороший я тут не хочу. Почти некоторое русское. Заходите в домик, потом мотаете в самий низ. Тут буде кнопка. Ось русский. Ну, конечно, не все русське. В общем, мотаєте в самий низ потом. І тут русский. Нажимаєте на нього, соглашаєтесь і все. Ладно. Всем пока, поставьте лайк, підпишитесь. Я дуже старався над цим роликом. Я, во-первых, ще хотів, обичну концовку, хорошу я хотів. Но і я все время вибирав там бомба, і я все время був один. І за цього у мене, на мені була бомба, і я все время вибирав красний провод. І я все время умирав. Я думав, що все время синій. А ні. Коли я сказав отой дівчинці синій, то вона умерла. Так що тут рандом, просто я невезучий. І я вибрав красний і умер. Так що, ладно, всем пока. Поставьте лайк, подпишитесь.